Шановні друзі, перший україномовний канал про практичну стрільбу в Україні та на чужині. Карантинні випуски, на жаль, знову розпочались. В нас позакривали всі стрільбища, і тепер ми можемо тільки холостити і знімати довгі, нудні відео. Але будемо бачити щось позитивне і в цьому, тому що на це завжди не вистачає часу. Поїхали! Сьогодні для когось несподівана тема, але це питання дуже давно сидить в моїй голові, тому, користуючись такою можливістю, хочу його висловити. Чи можна розглядати практичну стрільбу як вид бойового мистецтва? Я маю на увазі щось подібне до східних бойових мистецтв, коли сам мордобой або самі прикладні функції бою ідуть трошки в сторону, а пізнання цього світу, пізнання себе в цьому світі виходять на передній план. Тобто, якщо уявити такий шаолінський монастир, де голомозі чоловіки намагаються зрозуміти, як влаштовано цей світ, і де їхнє місце, і взагалі, що це воно коїться навколо них. Тобто, чи можна практичну стрільбу прирівняти до цього? І чи можна займатися практичною стрільбою заради цього мистецтва, заради насолоди, заради пізнання свого внутрішнього світу, пізнання навколишнього світу? Питання є достатньо широким, дискутивним, філософським, тому просто скажу свою думку і наведу кілька прикладів із життя. На мою думку, так, практичну стрільбу можна розглядати якось таку практику, схожу на якесь бойове мистецтво, і займатися практичною стрільбою виключно заради свого задоволення, а не заради отримання якихось медалей, звань і таке інше. І тепер два випадки із життя, які будуть доводити, що це не просто балачки, а щось під цими теревенями все-таки є конструктивне. Випадок номер один, який трапився зі мною і з Ігорем в той момент, коли ми пішли знімати відео для нашого онлайн-органайзеру тренувань, і Ігор мав там відігравати головну роль. Але він ніколи не знімався у відео, він не веде наш відеоблог, тому мені буде цікаво, як людина без будь-якого досвіду буде там працювати перед камерою. Та нехай це чисто якась така робота спортивна, тобто щось демонструвати, але менше з тим, людина зазвичай перед камерою трошки ніяковіє. Я маю досвід знімання інтерв'ю, і це дуже помітно, коли людина не має досвіду публічних виступів, не має досвіду працювати перед камерою, її починає трохи ковбасити. От мені було цікаво, як Ігор буде вести себе перед камерою. І я вам скажу, він вів себе так само, як він веде себе на змаганнях. Перше, нам треба було відзняти, як ми збираємо цей тренажер. І я кажу, ну що, ми як ми будемо збирати? Вмикаємо камеру, починаємо збирати. Це знімав відео наш чудовий оператор Валентин. Валік, привіт, файне місто Тернопіль. І він каже, ну що, готові знімати? Ігор такий дується, ти знаєш, давай один раз прохолостимо. Я в сенсі, ну давай в холосту пройдемось без камери, щоб ми зрозуміли, як робити геймплан. Я кажу, о, геймплан зробимо, чудова ідея. Ми один раз зробили. Подивився, ти знаєш, каже, ми працюємо неоптимальним шляхом. Давай спочатку виймемо ці деталі, потім положимо ті. Ти будеш крутити ці шурупи, я ті шурупи. Тобто трошки вдосконали наш геймплан. Прогнали в холосту ще раз. І лише після того він каже, ну все, тепер можна знімати. І на камеру з першого дубля ми зняли. Після цього Гера таки зупинився, подивився. Каже, ну якби ще раз прохолостили, було б краще. Ну і так непогано. Про що говорить цей випадок? Говорить про те, що досвід, який здобутий під час занять практичною стрільбою, можна сказати навіть ширше, під час, в принципі, роботи зі зброєю, склали у людини певний світогляд, певний підхід до життя. Збірка цього тренажеру, вона не пов'язана напряму з практичною стрільбою. Напряму з практичною стрільбою пов'язані маніпуляції зі зброєю, маніпуляції з цим тренажером, проте не його скручування. Але коли людина достатньо глибоко пірнає в якусь тему, і якщо ця тема достатньо об'ємна, тоді це впливає на все те, що людина робить. І тому буде ще більш гарним підтвердженням моя наступна історія. Коли я приїхав до Канади, мені потрібно було йти на якусь роботу. Я пішов на першу роботу, яку мені запропонували в агентстві з працевлаштування. Це було металургійне підприємство. Спочатку я працював в загальній такій, називається лейбер, чорноробочий в Україні це називається.
Це було пекінерія, але менше з тим. Через 3 тижні мені запропонували підвищення і працювати в forming department. Це там, де працюють оператори з такими машинами, які виробляють вироби з листового металу. Sheet metal fabricator, fabricating називається це тут. І суть цього виробництва полягає в тому, що в цей верстат вставляються певні, тут називається тулин, я думаю, інструменти не дуже правильно, ну скажімо, хай будуть певні інструменти, і необхідно запрограмувати всі операції, які робляться з деталлю. Коли деталь достатньо проста, уявіть собі елементарний кутик, це зрозуміло, це елементарно, але такої роботи дуже мало, оскільки тут підприємство, я вже працюю на другому підприємстві, багато працюють з високотехнологічними компаніями, такі як Nokia, Alcatel, Rosvideo. Це компанії, які виробляють, ну, уявіть собі, комп'ютерні системні блоки і все, що з цим пов'язано. Тобто достатньо такі складні вироби. І тому необхідно зробити багато операцій. Так от перше, що почали мені пояснювати, так обережно дивились, зрозумію я чи ні, це те, що програмувати треба верстат таким чином, щоб операція, яка слідує за наступною, була розміщена в цьому верстаті одна за одною, одна за одною. Друге, ну вже взагалі, я думаю, не сподіваючись, що я зрозумію такий високий феншуй металовиробництва, це те, що деталь має вставлятись, наприклад, спочатку так, потім, коли йде вибір лівий чи правий бік, і вони є рівнозначні, необхідно вставляти той бік, який буде ближче до верстата. На що я відразу відповів, що це все мені зрозуміло. Мішені вражаються по мірі того, як ти їх бачиш. І те, з якої мішені необхідно починати обстріл, це також має значення. На мене подивились відповідно такими очима, але після того, як я їм показав, що ідеї я зрозумів, вони сказали, о, ти нормально. Тут це кажуть, ти natural в якійсь діяльності. Ніфіга я не нейчер в тій діяльності, просто знову ж таки, я багато займався практичною стрільбою, багато звертав увагу на маніпуляцію зі зброєю, а рушниця, оскільки я займався багато рушницею, так, рушниця є така велика зброя, і там дуже важливо саме, як ти її розміщуєш. Тому зрозуміти оці ідеї тут, це дуже просто. Це вам другий випадок із життя, який допоміг мені успішно працювати, продовжувати працювати в металовиробництві, зростати. І я абсолютно чесно вам скажу, що багато чого в мене виходило саме завдяки досвіду практичної стрільби. Розумію скепсис деяких людей, для яких це здається якоюсь маячньою, проте той, хто розуміє, про що я говорю, зрозуміє. Хто не розуміє, але кому це здається цікавим, будь ласка, порозмірковуйте над тим, де ви застосовували знання в здобуті в практичній стрільбі не прямо, і напишіть в коментарях. Це буде дуже цікаво почитати. І ще трошки ліричного відступу. Взагалі я доходжу до того, що будь-які знання не плутати з інформацією, не плутати з тим, що ви вчора прочитали. Саме знання, тобто інформація, яка зайшла у вас всередину, яку ви перетерли на дрібне борошно, із яку ви перетворили в універсальну якусь таку речовину, з якої ви можете зліпити хоч коника, хоч те, що вам потрібно в даний момент. Так от, на мою думку, будь-які знання, які ти дійсно розумієш, вони є універсальними, ти їх можеш застосувати в будь-якій сфері своєї діяльності. Ну, істини написані в багатьох книжках, але розповідаю саме тому, що це є не тільки в книжках, а в моєму власному досвіді. Можливо, комусь це буде цікаво. Отже, якщо ви замислитесь, то до практичної стрільби є дуже всього подібного у нашому житті. Навіть знімаючи цей блог, давайте просто порівняємо слово з кулею. Наприклад, кажуть, о, влучно сказав, або влучне слово. Це ніби влучно вистрілив, так? Коли ти формулюєш свою думку, це можна порівняти з прицілюванням. Коли ти вицілюєш. Якщо ти добре вицілив, тоді і постріл буде влучний. Відповідно, коли ти добре сформулював свою думку, тоді і слово полетить саме туди, куди треба. Коли ж ти погано прицілився, тоді ти змазав. Коли ти мало думав і відразу почав щось сказати, інколи не обдумавши це достатньо, тоді, відповідно, і виходить незрозуміло що. І
І наостанок кілька порад, щоб відео мало і прикладне значення. Кого ця тема зацікавила, як можна займатися стрільбою трошки в більш широкому спектрі, а не виключно як змагальним спортом. Кілька конкретних практичних порад. Перше, спробуйте тренуватись самостійно. Такі цікаві думки прийшли до мене тоді, коли певний період часу я займався сам на стрільбищі. Не було нікого, щоб займатись, чи можливо я дуже багато хотів стріляти. Я просто приїздив сам на стрільбище, ставив відеокамеру і трошки займався. Це було не дуже часто, проте саме в такі моменти приходять якісь думки, коли ти наодинці з собою можеш спокійно, без метушні попрацювати. На сьогоднішній день для мене вже немає великого значення, чи я займаюсь один, чи я займаюсь 20 людей навколо, я буду робити приблизно одне і те саме. Звісно, мені більш комфортно займатися, наприклад, там, чи з Ігорем тренуємося, чи з Юлею, чи з Ірою, чи там з іншими людьми, з якими комфортно, які не бігають навколо, не влаштовують отакий хаос. Тоді тренування іде дуже так рівно, дуже конструктивно. Але по великому рахунку я вже достатньо нормально навчився тренувати, щоб стріляти навіть у гармидері. Інколи у нас тут на стрільбищі саме так і відбувається. Проте я якось абстрагуюсь і займаюсь, роблю те, що я маю робити. І на щастя, люди не дуже люблять знаходитись на рубежі з людиною, яка мало розмовляє, щось постійно робить. Тому вони поступово з рубежу починають звалювати. І як ви бачите, відео, яке я знімаю на стрільбище, це пустий рубіж. Ну, люди більше люблять прийти на стрільбище, потриндіть, попити каву, ніж попрацювати над тим, заради чого вони туди прийшли. Порада номер два. Спробуйте стріляти не заради медалей і кубків. Дуже така затягана порада, багато хто її повторює. Ну, а якщо це істина, чому б не повторити її знову? Врешті-решт, істина від того, що її повторюють, вона не перестає бути істиною, правильно? Спробуйте абстрагуватись від медалі, радійте вашій перемозі після матчу, а от протягом матчу спробуйте зосередитись на самій стрільбі. Спробуйте не розповідати анекдоти, спробуйте не тіліпати язиком, спробуйте виключно займатися стрільбою. Те, заради чого ви туди прийшли. Спробуйте повністю занурити себе. Є ви, є мішень і більш нічого немає. Ви скажете, а зброя? Так ви і є та сама зброя. В принципі, двох порад достатньо для тих, хто не займається або ще не займається практичною стрільбою. По-перше, агітую долучатись до стрільців-практиків, хоч в Канаді, хоч в Україні. А якщо у вас тимчасово немає можливості займатися практичною стрільбою, я переконаний в тому, що будь-яка діяльність, яка доведена до достатньо високого рівня майстерності, може не супер там якийсь майстер космічний галактичного значення, а навіть просто такий невеличкий майстер, він уже може те саме робити з будь-якою діяльністю. Тому головне, займайтесь чим-небудь в своєму житті, окрім того, що ходите на роботу і робите якісь буденні справи, займайтесь тим, чого прагне ваша душа. От моя душа, наприклад, прагне стрільби, і я займаюся стрільбою, але також моя душа прагне чогось іншого, я займаюся чимось іншим. Головне, не забувайте, що найголовніше – це те, що всередині нас, що таке нематеріальне, а вже автомобілі, марки рушниць, вся ця метушня навколо нас, вона є вторинною. Дякую за увагу. Перший україномовний канал про практичну стрільбу в Україні і на чужині. Бувайте здорові, стережіться від коронавірусу, займайтесь на стрільбищі, не можете займатись холостими тренуваннями вдома. Головне, отримайте насолоду, дбайте про все дуже. На все добре.